Верховній Раді. Переконаний, що громадські діячі зобов'язані розповідати перегляду, а свою позицію... Пускай не нас відять. Хай відять, так. ...та здорового глузду. Водночас виступаємо рішуче про проведення законодавчих слухань. Оскільки абсолютно більшість громадян не повинна позбавлятися права на участь на державних політичних виборах рішення. Я прошу проведення. Шановні друзі, ви розумієте, що в чому справа? Ви розумієте, в чому справа? Справа в тому, що громадськість втрутилася в злочинні дії банди Петра Порошенка. Чому вони так себе і поводять? Це сьогоднішня зустріч, це агонія банди Петра Порошенка. Ви розумієте? І тому вони хочуть, щоб громадськість не допомогла, не відстояла інтереси громади. От тому вони хочуть позбавити нас можливості приймати участь в засіданні. Дякую. Чого ти не депутат? Чого ти не депутат? Я не збираюся шановний лягати під час. Шановний капітан. Це ви можете лягати за той партії під друга. Він дав відповідь. Чому? Тому що я не бачу в цьому залі націоналістичного поки що руху. Крім політичних ваших... Ти прийшов би сюди. Куди? Я прийду. Прийде час, я прийду. Коли? Я прийду. Ми не вміємо. Тоді, коли ми винесемо... Ми не вміємо міняти.